Вітаю, 27 лютого, 1096-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман» в студії Скандер Меметов. У цьому випуску. Кримські татари вийшли на марші солідарності опору Криму. У Києві провели міжнародну конференцію про деокупацію Криму. Нынешняя российская пропаганда намного превосходит пропаганду советского тоталитарного режима. В окупованому Криму звільнили заарештованих мусульман. Это политический шаг, направленный на то, чтобы напугать всех мусульман Крыма. У третю річницю окупації активісти пройшли маршем до адмінкордону з Кримом. Учасники громадянської блокади, представники меджлісу кримськотатарського народу, голови кількох районів Херсонської області пройшли маршем від села Чонгар до контрольно-пропускного пункту з прапорами України і кримськотатарського народу. Більше знає Ільвіна Сідбулаєва. З різних куточків Херсонської області до штабу громадянської блокади Криму збираються активісти. На флагштоках майорять прапори України та кримськотатарського народу. Так почалася акція до річниці спротиву російської окупації в Криму. Координатор громадянської блокади Криму Лінур Іслямов закликав президента та уряд України разом протистояти російській агресії під українським прапором. Наконец, коренному народу в законодательном плане в форме закона быть коренным народом в составе Украины. Зарегистрируйте изменения в 10 статью Конституции, что Крым – это крымско-татарская территориальная автономия в составе Украины. Згодом кілька сотень учасників акції рушили до тимчасового адмінкордону з Кримом. Звідти активісти звернулися і до окупантів. Ми волелюдною ходою демонструємо, що ми намагаємося зробити все від нас залежне, щоб повернути і Крим, і захоплені території України. І нехай весь світ бачить, що ми не зламані. Активісти випустили повітряні кулі. В них традиційний меседж до кримчан про єдність українських територій. Завершилася акція молебнем. Ільвіна Сідбулаєва, Ельдар Тарахташ, «Заман», АТР. Що буде зі світом, якщо він побачить цей тероризм? Таке запитання поставив лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв учасникам міжнародного форуму «Крим в умовах окупації. Наслідки для України та світу». Форум зібрав більше ніж 30 спікерів з усього світу. Серед слухачів була і наша знімальна група. Світова спільнота має посилювати тиск на Росію, доки вона не звільнить Крим. Лідер кримських татар Мустафа Джемілєв певен, процес деокупації значно уповільнює навпрочуд гарно профінансована проросійська пропаганда. Агрессор имеет очень мощную пропагандистскую машину, отупляющую, зомбирующую, агрессивную пропагандистскую машину. Я мало знаком с методами нацистской геббелевской пропаганды, но могу смело утверждать, что по степени агрессивности, лживости, беспардонности нынешняя российская пропаганда намного превосходит пропаганду советского тоталитарного режима. Однією з найактуальніших тем форуму стала порушення прав людини на півострові. І саме через цей опір, на жаль, сьогодні Росія мститься. Мститься Меджлісу, мститься українцям та кримським татарам, які не згодні з російською окупацією. Політичні розправи, вбивства, викрадення людей, обшуки, ув'язнення, допити, штрафи, доноси, вибіркове судочинство, каральна психіатрія, кримінальні справи, позбавлення права на пересування та захист. Серед спікерів були представники Ради Європи, НАТО, посли Канади та Туреччини. Туреччина продовжить відносини з Росією. Не лише на Заході, а й на Сході Росія досить могутня держава. Але наші відносини суто політичні. Це не вплине на позицію Туреччини відносно України та Криму. Це знає міжнародне співтовариство, Україна, і це знає Росія. Шок окупації допоміг українському суспільству переоцінити і доцінити історичний вклад кримських татар
у спільну історію цієї країни. І по-інакшому подивитися на питання національно-культурного складника автономії Криму. Темою другого дня форуму стали майбутнє Криму та його статус. Учасники обговорень зійшлися на думці, що деокупація має відбуватися без застосування зброї та за підтримки усіх народів, що живуть на півострові. Я маю сміливість прогнозувати, що ми знаходимося напередодні великої такої жорсткої сутички навколо Криму. Навколо Криму не як території, а як закріплення кожної з сторін своїх позицій, виходячи з хибних або справжніх цінностей, поглядів, устремлінь. Звичайно, що кримсько-татарський чинник є страшенно важливим. Це корінний народ. Кримські татари є людьми, для яких це є єдина їхня батьківщина. І, звичайно, що дуже важливий так само чинник того, що було практично зневажене міжнародне право. Кримсько-татарська та українська молодь також висловила своє бачення плану щодо повернення Криму. Я хочу сказати українським депутатам, було б краще, якби вони створили кримсько-татарську народну автономію, тому що на міжнародній арені, якщо можна так сказати, це було б вагомим важелем для нас. Крим не потрібно відкладати на другий план, треба висвітлювати і треба боротися всіми можливими та неможливими засобами. І разом в єдності ми по волі Всевишнього переможемо. По завершенню форуму його учасники долучилися до маршу солідарності з кримськими татарами у центрі Києва. Лідія Полянська, Ельдар Ісматов, Саман, АТР. Посилити економічний і політичний тиск на Росію, звільнити політичних в'язнів і дати Криму статус національної кримсько-татарської автономії. У день кримського опору російській агресії у Києві пройшли маршем солідарності. Учасники маршу солідарності збиралися на алеї Героїв Небесної Сотні. Вони прийшли з фотографіями кримчан політв'язнів, тих, хто зник безвісті або загинув у анексованому Криму. Хотим напомнить, что сегодня, 26 февраля, 3 года назад, крымско-татарский народ в большинстве своем со всеми крымчанами, которые к нам присоединились, оказали сопротивление оккупационным войскам. Цель одна, чтобы Крым не забывался, что Крым требует срочной деоккупации. В Крыму остались наши дети, наши сестры и братья, которые подвержены идеологической обработке Кремля. Надо спасать этот народ, надо спасать наше будущее. Я здесь потому, что Крым – это Украина. И я с портретом Бориса Немцова, потому что Борис тоже считал, что Крым – это Украина. Вот он такой двухсторонний, выпущенная пуля вернется с другой стороны. Потому что все возвращается когда-нибудь. И все зло, которое сделано, вернется к тем, кто его сделал. А Крым обязательно вернется в Украину. З Інститутської до Шовковичної, звідти на Грушевського колона пройшла під акомпанемент кримсько-татарських та українських пісень. Окей. Попереду ходи байкери, в знак солідарності Микола свій мотоцикл прикрасив кримсько-татарською символикою. Крым – это Украина, и это не обсуждается даже. Я это демонстрирую всем, чем могу. Делаю все возможное мерой своих сил. На чолі колони лідери Меджлісу, Автомайдану і відомі кримчани. Серед них ректор ТНУ Володимир Казарін і нардеп Сергій Куніцин. Главная задача – это восстановление конституционного строя в Крыму, это возвращение нормальную жизнь в Крым. Крым не должен быть полуостровом страха, он должен быть местом, где люди живут дружно, где есть закон. Большое количество людей пострадали от российского репрессивного аппарата. Сколько арестованных, сколько детей остались без отцов. И мы должны сделать все, чтобы напомнить мировому сообществу, Украине, что Крым – это Украина, и мы никогда о нем не забудем и никогда от него не откажемся. З Грушевського на Європейську площу, фініш маршу на Майдані Незалежності. Міллет! Ватан! Меджліс!
На мітингу згадували події трирічної давнини в Криму та ухвалили резолюцію. Її головна вимога – Криму статус національної кримсько-татарської автономії. Мы должны серьезно готовиться к деоккупации Крыма, и одним из этих серьезных подготовительных моментов является переформатирование статуса сегодняшней автономии. И необходимо вносить изменения и дополнения в Конституцию Украины. Эту роль должен выполнить президент Украины, и я исхожу из того, что он ее выполнит. Учасники мітингу закликали міжнародне співтовариство не припиняти тиск на Росію, аби та завершила окупацію, а від влади України вимагали активніше працювати над звільненням політичних в'язнів. Роман Спірідонов, Асан Амінов, Іслам Пінка, Заман, АТР. 15 тисяч людей вийшли на марш пам'яті Німцова в Москві. Це перша масштабна акція проти політики президента Путіна за останній рік, заявили організатори. Традиційно організували колону активістів проти репресій в Криму. В її рядах адвокати Ніколай Полозов і Марк Фейкін, дочка Ільмі Умерова та інші представники кримських татар. Опозиційного російського політика Бориса Німцова застрелили 2 роки тому, 27 лютого, на Великому Москворецькому мосту в центрі російської столиці. За то, что он отстаивает проукраинскую позицию и на протяжении этих 3 лет продолжает в каждом своем интервью говорить, что Крым — это Украина. И, собственно, фраза, за которую его судят, она звучала как «нужно вынудить Россию оставить Донбасс и вернуть Крым». Марш памяти — это не панихида, понимаете? Панихидой был первый марш памяти, а сейчас это уже и протест. Сейчас это уже и демонстрация живости его идей. Он жив, и это очень важно, потому что в защиту крымских татар он как бы тоже незримо идет. Я, во-первых, против всех военных действий, которые идет Россия, вела их последние годы точно. И, во-вторых, это единственная возможность как-то выйти на улицу и сказать, что мы есть, и что у нас есть своя точка зрения, которая не совпадает. Я иду с флагом братской страны. Для нас Украина братская страна. Путин развязал там войну, и подонки Путина убивают украинцев в Украине. І Путін подонок. Андрій Артеменко, який пропонував здати Крим в оренду Росії, літав до Москви. Народний депутат підтвердив це сам на прес-конференції у Києві, але запевнив, свій план на рахунок Донбасу і Криму з Кремлем не погоджував. Раніше в плані депутата указувалась можливість передачі окупованого півострова в оренду Росії до 100 років. А на прес-конференції від цієї ідеї Артеменко відхрестився. Основою мирного врегулювання на півострові може бути експертна ідея, наприклад, подвійний суверенітет чи міжнародна адміністрація на перехідний період. Це дозволить відновити у Криму суверенітет України, а не втратити його остаточно. Півострів не може бути переданий в оренду. Маємо пам'ятати про долю корінного населення Криму, кримських татар. Їхні права у зв'язку з анексією порушено найбільше. Необхідно долучати лідерів кримсько-татарського народу Мустафу Джемілєва і Рефата Чубарова до розробки дорожньої карти щодо Криму. Вони мають бути серед переговорників з української сторони у вирішенні кримського питання. Предложения, которые касаются Крыма или будут касаться Крыма, они не могут рассматриваться в контексте какого-то торга. Россия оккупировала Крым. И для того, чтобы рассматривать целесообразность любых предложений по дальнейшему развитию Крыма, необходимо просто вернуться к статусу кво. Россия должна освободить Крым. Правий сектор «Кримська сотня». Наклейки з таким написом з'явилися в містах окупованого Криму. Але довго вони не провисіли. Очевидці повідомили, що наклейки позривали з усіх стовпів та дощок оголошень. Напевно, невідомо, чи це розклеїли кримські партизани, чи це підготовка чергових провокацій з боку окупантів. Десять ув'язнених в окупованому Криму кримських татар вийшли на свободу. Марлен Мустафаєв залишиться під адмінарештом до 4 березня. Звільнених кримських татар звинуватили 21 лютого в участі у буцімто несанкціонованому мітингу та присудили кожному з них по 5 діб адмінарешту.
Всі вони висвітлюють тему порушення прав людини в окупованому Криму і знімали на мобільні телефони обшуки у кримських мусульман, зокрема і обшук в будинку Марлена Мустафаєва, під час якого їх затримали. Випускали заарештованих двома групами, одних зранку, інших пізно ввечері. Біля відділку поліції, де утримували засуджених, їх зустрічали друзі. Задержание было очень жестким. Меня первого погрузили в автобус. И, может быть, пользуясь случаем, что я пока один, никто не видит, меня, ОМОНовец несколько раз ударил, в грудь. Явно читается показное задержание, чтобы все мусульмане Крыма увидели, чтобы испугать их, или как сказать, чтобы все сидели у себя дома, и не высовывались, что там делается у соседа. Людей запугать, нейтрализовать, а именно уже сутками, сроком конкретно. Пока что административный. То есть мы видели, что было до этого штрафами, теперь уже мы видим, что уже начинают сроками. Это политический шаг, направленный на то, чтобы напугать всех мусульман Крыма для того, чтобы они не приходили, не поддерживали своих братьев, оставляли одних в беде, то есть, чтобы разрушить наше единство. Кримська солідарність влаштувала зустріч з адвокатами та родичами політв'язнів та так званих терористів. На засіданні обговорювали здоров'я в'язнів та умови утримання, способи допомоги родинам, що залишилися без годувальників, та методику захисту громадянських прав. Разом з засіданням влаштували розважальну програму для дітей ув'язнених кримських татар та мусульман. Сегодня этими самыми арестами, штрафами хотят потушить в народе то желание оказывать какую-то поддержку и солидарность для своего народа. Поэтому мы призываем наш народ не останавливаться, не молчать, обращать внимание на весь этот беспредел, на весь мир. И только в единстве, по воле Аллаха, мы сможем выстоять перед всеми трудностями и перед всеми реакциями, такими, которые проводятся в отношении нашего народа. Родина Аблямітових потребує підтримки небайдужих. Відомі у Криму скрипальці Сельвіні Сейд'яг'яєвій поставили діагноз позамозкова пухлина. Вона потребує дорогого лікування в Ізраїлі. Вартість операції – $50 тисяч. Всі, хто може допомогти, прохання звертатися за телефонами, що ви бачите на своїх телеекранах. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск з Аман Софії Абляєвої менш ніж за 2 години. Будьте з АТR. Вдалого тижня.